Салям алейкум. Мене звати Ельмаз Асан. Телеканал АТР за підтримки Українського культурного фонду реалізує масштабний культурно-просвітницький проєкт, присвячений збереженню та популяризації історії кримсько-татарського народу. Його центральною частиною стане переклад українською мовою чотиритомної праці Валерія Безгріна «Історія кримських татар», одного з найґрунтовніших досліджень історії Криму. В рамках цього проєкту ми запускаємо цикл програм, де обговоримо роль Валерія Євгеновича та його трудів для кримсько-татарського народу. Валерій Безгрін – історик із непростою науковою біографією та виразною громадянською позицією. У різні періоди його дослідження викликали гостру критику з боку частини радянських колег, а також ставилося питання про його перебування в академічних інституціях. Попри це, він послідовно відстоював власні наукові висновки та підходи до осмислення історії Криму і кримсько-татарського народу. Його вирізняло загострене відчуття справедливості та прагнення повернути в історичний дискурс теми, які довгий час залишалися замовчуваними. Це була дуже совіслива людина. Якщо б я би спробував би, я зараз це намагаюся робити, одним словом визначити, я би думаю, що я би це слово би знову би і використовував, бо він був дуже совісливою людиною. Я думаю, що багато з того, що він відчував вже в тому віці, коли от я його знав, він вже був досвідчений вчений, в нього було багато праць виданих, він був відомою людиною в науці, він займався скандинавськими країнами, і в той же час він залишався непублічним в внутрішньому житті. Мені здається, це говорило про те, що він от все це переживав в собі. Він, як вчений, він розумів вразливість і цинічність того строю життя, в якому ми всі опинилися. Він бачив несправедливість і занурився тому в ту сферу науки, де він міг повністю розкритися. Він не займався історією Радянського Союзу чи історією Росії, бо тут треба було або писати правду, або брехати, як робили багато вчених. Але всі не говорили, бо всі боялися. Він розкрився. Це моє таке уявлення про Валерія Євгеновича. Його оце тяжіння до кримських татар визначено тим, що він кримська людина, він народився в Криму. Він народився в Криму, і він не міг. Я думаю, що це було десь на рівні генів. Я ніколи не запитував його походження, етнічні якісь там складові в його роду. Але зрозуміло, що там були різні культури, різні етноси. Він був дуже чесною людиною. І коли він написав оцю книжку «Історичні судьби кримських татар», я її тримав в руках вже коли були сигнальні екземпляри. Я до того не знав Валерія Євгеновича. І той кримський татарин, активіст, який мені дав можливість її прочитати, це було в Москві, я приїхав в Москву. І він мені сказав, подивись, що ми десь через тиждень-два будемо мати 50 тисяч екземплярів. Я коли прочитав за ніч, це я до ранку все це, десь проглянув, але багато читав. Я тоді сказав цій людині, що автор може мати проблеми, неприйняття, бо те, що він говорить,
це настільки таке нове для людей, чиї голови були забиті стереотипами проти кримських татар. Я просто запитався, чи він продумав про це. І мені сказали, ти його не знаєш, і якщо б ти знав, би, ти б це не запитав би. І коли вже я його вже пізнав, познайомилися ми з ним, і його вже поведінка, його пропозиції при роботі Меджлісу Кримськотатарського, він був він мало говорив, але завжди говорив по суті. І всі його пропозиції, взагалі його бачення життя, воно спиралося на те, що ми маємо поступати правильно, чесно. І якщо такий наш підхід викликає якісь непорозуміння чи протидію з боку інших, ми маємо їх переконати, чому ми так поступаємо. Тобто він іноді нас, кримських татар, можливо, розуміючи, що ми намагалися іноді знаходити компроміси, щоб не ускладнювати якусь відповідну ситуацію, тобто зробити, можливо, півкроку назад, щоб дати можливість трошечки розібратися іншим. Він казав, це неправильно, бо краще одразу людям говорити, де правда, де неправда, щоб люди відповідно ставилися до своїх рішень, до своїх позицій. Він був більш безкомпромісним, ніж ми іноді. І це теж була отже совість, чесність і безкомпромісність, коли він був впевнений в своїй правоті. Я думаю, що от такі характеристики я можу сьогодні. Можливо, тут в мене трошечки вже сьогоднішнє розуміння Валерія Євгенійовича того часу додає мені ці характеристики, але мені здається, я і тоді так його сприймав. З Валерієм Возгріним безпосередньо, звичайно, я познайомився вже на самому Курултаї. Але сам факт був цікавий тим, що ось це слово «демократичність», навіть воно не охоплює ось цього того, що було з нашим Курултаєм і його представницькими органами. Тому що демократичність проявляється в різних проявах і в свободі виборів. Але тут, коли йдеться про національний рух, хоч Валерій Возгрін не був кримським татарином, але водночас він був у безпосередньому контакті з нашою діаспорою у Ленінграді. На той час він вже пише книгу про історію кримських татар. Свобода виборів і так далі. А у мене друг такий є, Алі Озенбашли. У мене є такий друг Алі Озенбаш. В мене дружні стосунки з ним були. У нього були дуже дружні відносини з Валерієм, особисте знайомство. Він чудовий історик, він його друг, і ми з ним познайомились. І потім з'явилася його книга «Історичні долі кримських татар» називається. А після цього він капітально почав працювати над історією Криму. Я думаю, у всьому всесвіті найбільш капітальний, дуже документальний труд чотирьохтомник історії кримсько-татарського народу Возгріна. Возгрін взагалі унікальна особистість. А він був дуже високопорядним чоловіком з обостреним. Він був дуже високопорядною людиною із загостреним почуттям справедливості, тому він усе робив сумлінно. І в нього справді була симпатія до кримсько-татарського народу. Може, ви бачили багато його фотографій із кримсько-татарським ковпаком. У нього навіть зовнішність була схожа. А він взагалі був із тих козаків, нащадків тих козаків, що були на території Криму. І крім того, він був дуже проукраїнським, хоча рідна мова в нього російська. І в нього в академії, де він працював, було дуже багато суперечок. На мою думку, його навіть викинули з цієї академії. Але він сприймав себе спокійно. Він був почесним професором багатьох закордонних університетів.
Є мотиви людей, для яких пріоритети – особисте збагачення або становище, а у Валерія було просто чисто відчуття справедливості, і він дуже мужньо ставив цю позицію до кінця свого життя. Апогеєм цього кривавого терору стали останні дні з 22 по 24 лютого 1918 року. Цими днями в Севастополі, Сімферополі та деяких інших містах розгорілася оргія масових страт. Найбільше людей стратили в Севастополі – майже 200. Банди революційних матросів, більшовиків та анархістів за повної згоди більшовицького командування захопили Севастопольську в'язницю. Вони витягли і вбили муфтія Криму Номана Челебіджихана, видатного кримського художника Казаса та багато інших відомих і маловідомих людей. Ця трагічна подія увійшла в історію під назвою «Севастопольська кривава лазня». Кримські татари, яких на той час залишалося ледве чверть від усього населення півострова, чітко усвідомлювали себе як корінний народ Криму. Вони розуміли необхідність самовизначення та бачили загрозу асиміляції в нових умовах. Тому було ухвалено рішення об'єднатися, створити національний уряд, втрачений ще у XVIII столітті, та відновити державність своєї батьківщини. Саме тому невдовзі після жовтневого перевороту, а саме 26 листопада за старим стилем 1917 року, у Криму зібралися перші національні установчі збори. Невдовзі вони перетворилися на постійно діючий демократичний національний парламент, який отримав назву Курултай. Курултай мав кілька цілей, але я скажу про головні з них. Насамперед, це була побудова такого суспільства і встановлення такого режиму, які б повністю виключали повернення деспотизму. Нова влада мала розвивати суспільство в демократичному та гуманітарному напрямках. Весь цей комплекс цілей можна окреслити одним головним гаслом, висунутим на Курултаї – «Крим для кримців». Наголошую, саме для кримців, тобто незалежно від їхньої національності чи походження. Це було гасло про справжню незалежність Криму. Ці спроби, як я вже сказав, робив безпосередньо Номан Челебіджихан. Він звертався до більшовиків і водночас вступав, на жаль, у суперечки з деякими радикальнішими колегами по Курултаю. Скінчилося це тим, що на початку січня нового 1918 року Номан Челебіджихан був зміщений зі своєї посади глави національного уряду. Його місце зайняв не менш гідний син кримсько-татарського народу, проте налаштований набагато радикальніше – Джафер Сейдамет. Севастопольські загони просувалися все ближче до центру Криму. Вони зайняли Севастополь і всюди були розвішані оголошення російською мовою, які попереджали про сурове покарання за будь-яку непокору новій владі. Кримські татари, які тоді слабо розуміли російську мову, особливо в селах, розглядали ці оголошення чужою для них мовою цілком справедливо, як повернення старого російського терору. Тобто все поверталося на круги своя. Знову почалася націоналізація різних підприємств та установ. Селянам землю так і не повернули, а за найменшу непокору новій владі було встановлено жорстокі терористичні закони. І зрештою, уся ця розбещена свистопляска скінчилася тим, що Курултай був повністю розпущений. З низки причин основна маса населення, тобто російськомовне населення, жодних протестів не заявляла. Кримські татари протестували, вони продовжували опір на місцях. Але це призвело лише до одного результату, а саме розв'язано справжній кривавий терор у лютому місяці 1918 року. Саме в ці недовгі тижні кінця зими загони матросів сходили зі своїх кораблів у різних припортових містах, наприклад, в Алушті, Ялті та Євпаторії, де хватали мирних жителів. В основному їх оголошували буржуазними націоналістами,
Малися на увазі, звісно, кримських татар. Цих людей затягували на пароплави та кораблі, де піддавали нелюдським катуванням. Причому катуванням абсолютно безглуздим, бо які військові таємниці вони могли знати, що могли видати і про що їх могли допитувати. Це просто була сама мета – піддавати народ мукам. Ця перемога більшовиків виявилася насамперед у тому, що було утворено Радянську Соціалістичну Республіку Таврида. До неї увійшло лише 2 людини з корінного населення. Це був перший кримсько-татарський більшовик Фірдевс Ісмаїл. Він, до речі, вступив у партію тільки в 1917 році, адже серед кримських татар переконаних більшовиків не було. Та його помічник Ідрісов. Відразу ж уряд цієї нової республіки Тавриди почав переговори з урядом РСФСР про включення Криму до Росії. Тобто більшовики показали своє справжнє обличчя. Це був початок відновлення Російської імперії, яка щойно розсипалася. На чолі уряду стояв Слуцький. Республіка ця проіснувала недовго через загрозу окупації німецькими військами наприкінці квітня 1918 року. Уряд Тавриди втік, кинувши на призволяще як усе населення, так і решту комуністів та більшовиків Криму. Ця невеличка група тікала 2 автомобілями трасою південного берега Криму. До цього часу вже спалахнуло народне повстання. Вірніше, воно виникло саме по собі. Народне повстання кримських татар. Члени колишнього уряду були перехоплені і привезені в Алушту, де їх посадили під арешт. Невідомо, як би склалася надалі їхня доля, якби не більшовицький міноносець, який підійшов до Алушти. Підійшовши до міста та направивши на нього гармати головного калібру, команда цього міноносця оголосила: у разі найменшого опору місто буде бомбардоване артилерійськими снарядами і повністю зруйноване. Після цього, під прикриттям своїх гармат, матроси зійшли на берег і продовжили антитатарський терор. Вони бігали вулицями, стріляли в кримських татар і різали їх матроськими кинджалами, орієнтуючись виключно на зовнішній вигляд або національний одяг. Зважаючи на цю ситуацію та не маючи можливості за умов терору вивести заарештований уряд кудись у ліси на підготовлені бази, кримські татари були змушені ліквідувати його. Тобто вони вчинили з членами радянського уряду так само, як ті чинили з їхніми земляками. Але я маю сказати, що кров цього уряду була лише краплею в морі крові, яке затопило Крим у роки панування більшовиків. Багато років Валерій Возгрін працював над вивченням історії кримськотатарського народу та його місця в історії півострова. Його фундаментальні праці стали важливим внеском у розвиток кримознавства та збереження історичної пам'яті. Якщо ми говоримо про його оцю першу книгу, ну ту, яку першу, тобто ту, яку тоді так масово розповсюджували в Криму, а потім вже 4-томник, ми маємо говорити про те, що кримські татари перше, я не думаю, що я перебільшую, перше тримали в руках систематизовану історію свою. І їм було, як мені думається, важко сприймати її, бо і кримські татари в частині своїх уявлень про свою власну історію мали спрощені варіанти і пояснення. А тут науково, детально виписано і пояснення хід історії кримської, місця, роль кримських татар, їхньої держави, яка існувала 342 роки, майже 3,5 століття. І я, принаймні, про себе говорю, я багато моментів от в тій історії, обсязній, написаний Возгриним, немало моментів, якщо не багато моментів, я перечитував для того, щоб
з себе вже вибудувати ту конструкцію, яку мені пропонує автор. І така систематизована історія мала би послужити для написання вже кримської історії, кримської і кримсько-татарської історії для різних рівнів, починаючи від шкіл і завершуючи популярно для туристів, все таке інше. Тобто ми сьогодні маємо величезний фундамент, блоки такі усталені, їх вже ніхто не здвине з місця. Ні, до них можуть доєднатися інші блоки, але вже більш такі деталізовані, можливо, більш точкові, тобто інші історики можуть продовжувати такий підхід систематизований, але це буде написано, не буде, я не знаю, але вже сьогодні ми маємо систематизовану історію, на основі якої можна писати різного рівня і для різного рівня сприйняття історичних книжки про кримських татар і про Кримський півострів. Ну, давайте будемо говорити так. Давайте будемо говорити так: відсутність нашої, взагалі, державної освіти, відповідно, і відсутність освітних інститутів і так далі, у тому числі науково-дослідних інститутів, позбавило нас можливості мати історію кримсько-татарського народу. Якщо держава загалом була зацікавлена в тому, щоб взагалі кримських татар не було, тому що після депортації поняття національності кримські татари зникають навіть з академічних джерел, не кажучи вже з даних загалом національностей. І відповідно ми загалом як народ природньо питаємо, що ми знаємо про свою історію від батьків, про який період. Період депортації, невеликий додепортаційний період, який вони загалом охопили, будучи дітьми. Так, дитячі спогади, хтось старший, більше спогадів, але основна біль була на спогадах про депортацію, яка загалом давала якесь підживлення для тих, хто цікався шукати хоч якусь інформацію в історичних роботах. Ми навіть при описах Кримського ханства, яке було описане наче гніздом розбійників і варварів, і все, що хочете, ми потребували подібних даних навіть для того, щоб почерпнути хоч щось, що нагадує правду, і так далі. Не говорячи вже про спогади зарубіжних, середньовічних мандрівників і так далі, де можна було почерпнути загалом інформацію про кримських татар. Вона була для нас закритою. В публічних бібліотеках цього не було, а в спеціалізованих бібліотеках потрібно було мати доступ. Пізніше ми десь в академічних, безпосередньо я, стикався з тим, що виноски були про те, що загалом основна інформація, ті книги, які свого часу були вилучені після анексії Криму і так далі, ханська бібліотека, вони були розкинуті по різним бібліотекам тоді Радянського Союзу. Це і Ленінка, це і бібліотека Міністерства закордонних справ, це Салтиківка і ще якісь. Тобто це теж випадково. Це коли читаєш деякі роботи, скажімо, деяких авторів, можливо, казанських. Для кримських татар істфак був один з факультетів, який був закритий, і дуже мало ви серед кримських татар того періоду, які здобули освіту, знайдете ті, які загалом закінчували історичний факультет. І природньо ось поява такої роботи, це було загалом для нас дуже великим явищем. Це ось якийсь збірник, де загалом концептуально описана наша історія. Так, там теж є моменти, де можна не погодитись, але для цього потрібно інші роботи з дослідження цих моментів, тому що за тими відкритими джерелами, за якими проводилось багато цих робіт, звичайно, там теж дуже багато спотворень. З однієї простої причини, коли я посилаюсь на те джерело, яке було сфальсифіковано, природньо висновки роблю на підставі цього. Але факт залишається фактом. Навіть це було загалом як, я не знаю, якимось променем надії. Свого часу Валерія Євгеновича було обрано до складу Меджлісу кримськотатарського народу як знак довіри та визнання його ролі в осмисленні історії та підтримці
культурного і політичного відродження кримських татар. Це показовий випадок довіри, авторитету та взаємної шани. В общем-то, ведь Валерий Возгрин Загалом не был Валерій Возгрін не був кримським татарином, але в той же час він був у безпосередньому контакті з нашою діаспорою у Ленінграді. І на той час він напише книгу «Історію кримських татар». І та громадськість кримських татар у Ленінграда, вони вважають загалом за честь наділити його повноваженнями говорити від їх імені на Курултаї. Більше того, делегати, не змовляючись, підтримують його кандидатуру в члени Меджлісу кримсько-татарського народу. Адже Курултай, це, як відомо, він іменувався як з'їзд повноважних делегатів. Він тоді живе в Пітері, а Курултай базується в Сімферополі. Вірніше, Меджліс базується головним офісом, але в той же час він обирається. І по можливості брав безпосередню участь у засіданнях Меджлісу кримсько-татарського народу. Тому ось, на мій погляд, був якийсь феномен, що підтверджує відкритість кримсько-татарського національного руху і народу в цілому у спілкуванні у міжнаціональному суспільстві. І Валерій загалом користувався не просто довірою, але й сам виявляв велику довіру до особистостей. Хай і не кримський татарин, але все ж був членом Меджлісу кримсько-татарського народу. Коли обирали членів Меджлісу кримськотатарського народу, про те, який ми говорили, мені здається, Возгрин набрав більше всіх голосів. Да, я думаю, що я не помиляюся, а потім другим йшов Мустафа Гаджимілєв. Що це таке було? Він був той, ну, можливо, ні, я не помиляюся, він набрав більше всіх голосів. Вот когда Ось коли обирали членом Меджлісу Валерія, там же рейтингові голосування, у нього був найвищий рейтинг, вищий навіть за мій. На мою думку, 96% проголосували за нього, десь 91-92. Тобто шана була до нього дуже висока. Ну а потім, після проголошення незалежності України, ми повинні були вважати закони України. І ми не могли на Курултаї мати делегатів інших держав, не мати членів Меджлісу, які піддані іншій державі. Возгрін це сприйняв спокійно, сказав, це правильно, так воно і має бути. І він більше не обирався, хоча ми не виключали нікого. Хоча на наступній сесії Курултаю, коли були перевибори, ми з огляду на це сприйняли. І, до речі, у положенні обрання делегатів Курултаю немає навіть слова, що вони повинні бути обов'язково кримськими татарами. Кого оберуть, незалежно від національності, того і оберуть. Але ми тільки запровадили таку норму, що делегат Курултаю обов'язково має володіти кримсько-татарською мовою. Це було дуже суттєво, тому що багато засідань у нас проходять рідною мовою. Тому, якщо людина не розуміє мови, тому як вона може бути повноцінним делегатом? Але Валерій – найчесніша людина, порядна людина, яка назавжди залишиться у пам'яті кримсько-татарського народу. Кримсько-татарський народ, щоб не Кримсько-татарський народ, хоч би що там казали, це народ землеробський. Тобто це або тваринництво і просо та пшениця у степовій частині, або ж плодові культури, виноград тощо у гірській та прибережній смузі. І відібрати землю у кримця означає просто позбавити його умов для існування. Ось цим якраз і займалися. Величезні ділянки землі роздавалися наближеним особам, полководцям, загалом людям, які могли знайти правильний підхід до Петербурзького престолу. Ця тема досить слабо озвучена. У минулому столітті нею займався такий дослідник, як Ложков. У нього вийшла толкова книга. Але річ у тім, що з нової точки зору, з погляду зовнішньополітичного контексту, знаючи про те, що сталося далі, та знаючи історію вакуфів, як їх відібрали у кримських татар, довелося це заново досліджувати.
І мені дуже пощастило, тому що основні матеріали зберігаються саме у Петербурзі, де я постійно мешкаю, у Державному історичному архіві. Це величезні поклади документів. Думаю, можливо, я навіть занадто багато написав із земельного питання 19 століття. Це стосується й еміграцій, яких було чимало. Головних хвиль було 3. Їх можна назвати 3 великими виходами народу. Перша – наприкінці XVIII століття, під час анексії Криму та найближчим часом після неї. Друга хвиля відбулася незабаром після Кримської війни, хоча й у 1807 році теж був великий відтік населення. І нарешті третя – на порозі Першої світової війни. Кримські татари довго терпіли, але їх почали забирати до армії, де їх годували свининою, де команди віддавалися незрозумілою російською мовою тощо. Це було страшне випробування. Ось 3 великі виходи. Релігійна та ідеологічна причини, наступ на права народу – це перший фактор. Але була ще й економічна причина – земельне питання. Читайте цю книгу. Обов'язково. Обов'язково тримайте її вдома і давайте почитати своїм друзям, родичам, а особливо дітям. Діти мають читати. Зрозуміло, що це не дитяча праця, але хоча б окремі уривки обов'язково. Або дивіться телеканал АТР. Обов'язково на телеканалі АТР ви побачите. Ми робимо відеовставки саме з цієї книги. З окремих цитат, висловлювань історичних постатей і людей, які згадуються в ній. Это великолепный уголок земли, который всегда был не просто Крим заселен. – це чудовий куточок землі, який завжди був не просто заселений, він був густо заселений. Не було такого часу, щоб Крим порожнів. Першими племенами та народами, про яких нам щось відомо з античних джерел, оскільки вони не мали власної писемності, були таври та кімерійці. Але насправді і вони не були першими мешканцями Криму. Це лише найдавніші відомі нам народи. У них були попередники, чи то предки, чи народи, які жили тут раніше. Чи були таври кімерійці місцевими чи пришлими, сказати складно. Найімовірніше, кімерійці були пришлим народом. Але факт полягає в тому, що ще до них у Криму існувало корінне населення, назви якого ми навіть не знаємо. І всі інші народи, про яких я говоритиму далі, приходили до Криму, приваблені його чарівною природою, кліматом та іншими перевагами. З Криму ніхто нікуди не йшов. Усі залишалися тут, змішуючись із основним пластом корінного населення. Саме це я хочу підкреслити. Отже, ані таври, ані кімерійці не були першими мешканцями півострова. Потім приходили нові й нові народи. Були половці, скіфи, багато інших племен. Переважно це були кочові народи, і це важливо підкреслити. Що стосується Європи, то сюди приходили греки та римляни. Вони будували свої фортеці, певний час жили в Криму, але також нікуди не зникали. Вони розчинялися в цій людській масі, на цьому ґрунті, на фундаменті первісного населення Криму. Это были римляне, которые приходили, строили свои крепости, жили какое-то время в Крыму. А потом они никуда, опять-таки, не уходили. Они растворялись в этой массе, на этой почве, на этом фундаменте первоначального населения Крыма. Они оставались здесь, приходили все новые и новые. Ну, а когда етногенез іменно Крим... Якщо ж говорити про етногенез кримців або кримських татар, то це приблизно 12-13 століття. Уже тоді дуже поширеними були тюркські мови, причому вони були відомі тут задовго до приходу азійських тюрків. Ми знаємо низку топонімів і гідронімів. Наприклад, Затока називалася Богаз. Це тюркське слово, і воно існувало ще до приходу пізніших тюрків. Тобто тюрки тут були дуже давно, хоча й не були єдиним населенням.
Пізніше, під час великої хвилі, яку називають монголо-татарською, носіїв тюркських мов ставало дедалі більше, аж поки ця мова не стала домінуючою. Відомо, що вже у 12-13 століттях існували як прозові, так і поетичні твори цією мовою. Крім того, збереглося таке джерело, як Кодекс Куманікус, Кодекс Куманів. Кумани були одним із народів, які прийшли до Криму. Низка сучасних учених, зокрема і автори, яких я дуже поважаю, дійшли висновку, що ці давні тюрки вже говорили мовою, близькою до сучасного середньокримського діалекту. Тобто мова вже існувала. Ми наближаємося до 14 століття. І, як відомо, етногенез починається з того, що майбутні учасники історичної драми збираються в одному місці. Це перший етап – фізичне та антропологічне формування спільноти. Другий етап – усвідомлення себе окремим і самостійним етносом. І це, мабуть, уже 14 століття, коли кримці усвідомили себе людьми Криму. Багато хто вважає, що до війни все було тихо, мирно й благополучно. Часто кажуть, чому зараз сваряться? Чому не можна жити дружно, як ми жили до війни? Про це говорять і літні люди, зокрема й кримські татари. Але насправді нічого подібного не було. Існувала дискримінація, причому досить значна. Я ґрунтуюся не на чиїхось розповідях. Про це писали тогочасні кримські газети, повідомляючи про кожен такий випадок. Такі факти справді мали місце. Насамперед, хочу знову повернутися до свого головного об'єкта критики – історичного детермінізму. Чи була депортація неминучою? Я вважаю, що абсолютно ні. Переважна більшість кримсько-татарських чоловіків призовного віку чесно і мужньо воювала на фронтах Другої світової війни. Лише незначна частина людей намагалася вижити, працюючи в поліції, не завдаючи, по суті, шкоди нікому. Такі люди неминуче мали з'явитися. Німці не могли розмістити свої гарнізони в кожному селі. Під час війни завжди залишається багато безхазяйної зброї, зростає рівень злочинності. Для боротьби з цим потрібні були бодай якісь місцеві охоронні структури. Німці не могли за всім стежити самотужки, тому що їхні гарнізони розташовувалися лише в містах та великих селах, але не в маленьких поселеннях, де можна було очікувати грабежів чи насильства. Дякуємо, що були з нами. Цей проєкт створений телеканалом АТР у співпраці з Українським культурним фондом. Слідкуйте за нами і дивіться продовження циклу програм про Валерія Возгріна та історію кримських татар. З вами була Ельмаз Асан. Коришкенджі.